Доброго дня, шановні друзі та колеги. Вітаємо вас з нашого львівського представництва. Сьогодні ТОВ компанії «Елан», а саме представники з продажу техніки проходять чергове навчання для вдосконалення себе, своїх навичок, своїх знань і вмінь в техніці «Лемкін». А саме зараз сезон оранки, тому глибоко вивчаємо плуги, їх новинки, нюанси, з якими стикаємося цього року, а це саме важка оранка, важкі ґрунти. Тому представники «Лемкін Україна» радісно відгукнулися і проводять нам таке досить цікаве навчання і для продавців, і також для сервісних спеціалістів з виїздами в поле. Вчимося для вас, хочемо знати всі нюанси, як допомогти, підказати і порадити правильний плуг «Лемкін», а саме «Лемкін», тому що кращих плугів наразі немає. Між корпусами 120 обліку, так? Ну, і ну, от, тяжка пора, там не тягне, треба знаєш, або корпуси корпус знімати, так? Або звузити. Це навісний чи полонавісний? Напівнавісний. Якщо ми говоримо за діамант, дивіться, тут є тяга, ось ця. Ця відповідає якраз за ширину заплати. Тут є 33, цей от відповідає 33 см. Нам не тільки корпус треба розтягнути, а нам ще весь плуг треба розтягнути. Щоб він займав ту ширину. 33 см, 38, 44, 50. Міняємо ширину, відповідно, нам треба переставляти цю тягу. Бо ми тут корпус повернемо, але нам ще треба весь плуг розкласти. І це якраз завдяки цій тязі, цим отворам ми міняємо ширину захвату не тільки корпуса, а й всього плугу. Є ще опція OptiLine. Вона встановлюється ось в цьому місці. Трактор рухається постійно в борозні. Чи це 5 корпусів? Має одне бокове навантаження, чи це 9 корпусів, це зовсім інше. Чим більше корпусів, тим більше трактор хоче розвернути. Виходить, що коли ми тягнемо за башню, умовно кажучи, прямо, нас завжди цю башню хоче розвернути, тому що плуг хоче забігти, але трактор його тримає. Виходить, трактор хоче розвернути. Трактора 9-ї серії, 950, вони важкі, там 14 тонн важать, воно то не відчуває, але все одно він тратить енергію на те, щоб їхати прямо. І для того, коли плуг хоче розвернути башню отак, ми ставимо цей циліндр, ще один манометр тут ставиться, теж він регулюється. Циліндр тисне в протилежному напрямку і вирівнює цю башню. І виходить, що навантаження на трактор немає, він рівно тягне, він же не тратить енергію на лінію. Це називається OptiLine, вирівнювання лінії тяги. То, що ми зараз єдині на ринку в світі, який можемо запропонувати цю опцію.